Всім привіт, ви на каналі Start of Games. І сьогодні ми продовжуємо грати Marvel Mystics. І в попередній серії ми виконали вже завдання Наташі Романової. І останнє було то це як там? Схованку в лісу. Легкий рівень. А тепер буде вже важкуватий рівень. Еліта. А потім у нас буде пройти всі бойові зони бойових дій пройти. І буде вже наступ по всім фронтам уже виконано. Ну і ще тут еліта. Схованки в лісу еліту пройти і тоді ті пройти. Ну і потім вже будемо проходити Моніку. Але спочатку, де та еліта наша? Ну, хоч буде важкувати, але можна пройти еліту. По Романова, сама найсильніша супергероїня на даний час зараз. За всіх. За Халка сильніша, за... Resistance intel has identified the location of another S.H.I.E.L.D. vault. AIM appears to be in the area, likely seeking the same thing. Find the vault and recover its resources before our enemies have a chance to find it. Закепа сильніша за всіх, коротше, супергероїв сильніша. По засильному я прокачав Романову, щоб вона була сильніша. А нічого, Романова теж непогано. В'єси. І невидимку робить. І з тим бортовим комп'ютером хороше робить. Тільки може з колони розбиває добре. А так то все робить, молодець. I don't have the exact location of the vault. Так, ми зараз signal detector should pick up a shield frequency when you get close to its location. Фрагменти по. Scout out the area ahead of you to locate it. Так. Фрагмент по зразу нам фрагменту треба, а не. Десь протест появиться. Але я їх не боюся. Look for a chest with gear nearby. Search through this area to find the location of the vault. Your signal detector. Так, мінус одна бійця. Let's dance! Ну ходи сюди, скотиняки. Ого-го, у вас надто багато вас. Ну та дім. Так, почнемо з тебе, так. О, тихо, чуть мене не звав, так. Так, тут що? Proceed to the designated location. Так. Ай, мене... Ого, 1013, що сі? Давай кеп, отак, молодець. Ну ходи сюди, я зараз покажу. Так, ти мене дістав вже. Ну ходи сюди. Так, де то ще? Ліки тебе, мені треба ліки, вони. Карин. Крині, що нам треба зібрати десь. Короче, нам треба все зібрати, бо. Так. Два там мо. Так, спочатку ми позмодимося, так. Бережно до шахети. Так, мінус. Шахет клятий задубав вже. Прямо в башку. Все, мінус шахет. Так, тепер нам треба сюди. Ну, тоді сюди. Ну, отако, все, 22 рівень. Навики, так.
Браслет цей. Так, далі, навик. Берем. Оце. Так, тепер... Nice work. Looks clear for now. Так, спочатку йдемо сюди. Director Fury didn't mark this shield vault on any official map. The only way to find them is by using the signal detector. One of our resistance allies is close by and could use some help. Так, help. Поки їх нема, тоді ми можемо рівтувати. Так, каталізатор, супер. Так, зразу рятуємо, щоб вони... Щоб ти вже вибрався звідси. Так, добре, мінус, так. That did it. Theo, work your magic. You're safe now. This should be fun. Позбулися вже там. Так, тепер йдемо сюди. Комікс, але що тут у нас дасть, але нічого комікса там немає. Зараз зайду там, а там 8. Краще. If you want to find the location of the vault, you should scan. Нарячення. Так, каталізатор. О. Супер. Тепер у нас залишилося ось це. Останнє залишилося. Так, куди ще нам перс? Подобати таємниць, значить починаємо звідти. Два звідти треба раз збирати. А потім приступати до тих. Гори в пеклі. Уходи сюди! Не тягни кота кішку за вод. Уход! Так, мінус. Зразу це. Тако! Я сказав, що не тягни кішку за воса повкосить. Так, мінус. Мінус, okay, think that was all. Так, вроді все. А, тому не... Star Trek. Коротше, беремо оце, мені подався костюмчик. О, все, костюми поміняли. В той стартрек щось уже не моді. Так. Значить, тут треба... When your signal detector picks up the vault frequency, follow it to reach the vault location. Ракета запускає. There is a chest with gear close by. Так. Задовбали ці кляті турелі. Так. Треба туди, щоб вони... Так, а де ще тут? Так, тут що у нас? Комікс. Як завжди, там нема нічого доброго. Ах, ходи сюди! Пали нахрен, опіться. Так. Снарядження. Так, кристал. О! А цей кристал підійшов. Так, фрагменти плазма урум. Наздрі захист ми влучаємо. Тепер воно вже буде сильніше. І захист хорош. І тако. Все, 66. Підходьте по одному. Why don't you guys take a break? Не. Валим нахрен звідси. Так. Все, тут ми розібралися з цими скотиняками, так. Значить, тут раковиця на нет, так. Так, каталізатор тут 5. Угу, понятно тут. Повно, короче, тупо. Нема хорошого. Так, а де ж... Так, тут ще 5.
Оооо! Попади той шахет, клят. Да тут шахет где купа їх. Минус! Так. Don't look now. Here's an energy boost. Ну это дерьмово. Вата! Пускати його. Давай це робота забей. Тепер це убійця такого. Так. От такого. Все, забери вбійця. Так, хто забити? Все, так. Тако, забери, так. Так, броня нема. Нанотрубка. Мімо! Давайте добивайте його. Ліса вже. Так, ага, тут ОМО 4. Так, туча. Так, один. Все, молодець. Другим. Третій. І четвертий. Все. Так, а де тут костюмчик є? Може тут щось є? Так. Да ладно. Підходи. Так, мужество можна видати. І оце влучити, щоб захист хороший. Все, 71. Прокачали сильно. Що за весло чи що? Так, ми тут всі пошматували. Так. Як катерівці під ізюмом. Тепер. Тут просто матеріальчики, письма пеги. Да ладно. Так, тут у нас каталізатор, це супер, якраз каталізатор потрібний. Тепер. Так, тихо. О, іди тут. Так, двоє ми вже зібрали. Тепер там о. Ага, ось веде. Скотеняка. Падлюка. Сепаратюга. This may shock you. А тут ті отримуй. Так, мінус. Полетів звідси. Полетів звідси. Так, ліки зразу беремо по. Спарта! Получай від. Так, ще давай ховайся. Все. Так. Це що? А, ні. Каталізатор, супер. Так, нам якраз ці потрібні каталізатори. Так. 67-го. Села, супер. Нам ще треба ще трохи прокачати тут вже. Буде добрим. А потім воно. Ну, коротше, Халка вже все викнули. Мені лише подався Романову, як стрибає воно сильно. Не то, що. Ну, не кажу про Старка. Старка взагалі хорош. Лиш то, що. Кеп хорош. Ну і Тор. Халк. Ну тут треба. Ага, ось де. Цей знак питання наш. Ходи сюди! Не думав, що я тебе зустріну тут. Так, тепер сюди. There is a chest with special resources close to your location.
Так. Зразу сюди. Так, кристал. Так, і... І оце. Кристал не підходить. До побачення, так. Нанет, урм. Так, фрагменти. Добре, так, фрагменти. Далі. Сюди. О, вот и Иван. Тако. Все, лежати. Тубарела клята. Так. Плазма, як завжди. Так, а ну, не плазма. Так, нам не плазму треба. Ага, тому. Да? О, ось вона. Не-не-не, я знову впали. От. Так, тут що? Елементи. І рок... І це. Так, тут у нас нема нічого. Фрагменти, то і так. І так, так, так. Тепер там мом. Так, а де ще тут сховайся це? Скотина клята. Шахет клятий. Так, заховаємося туди. Так, переб'ємо спочатку. Оце обійця. Так. Так. Получай викрутацію в нас. Такое. Так. Мінус. Мінус. Так, пастерс. Мінус. Мінус, отако вибити тобі. Так. Це вже не підходить. Все, валяє звідси. Так, а де ще скриня? Так, тут що? Елементи уру. Так, там трохи. З того боку треба зайти. Ну, коротше, два таємниці у нас є. Так, ми там не... Не йдемо, ми йдемо сюди. Здорово! Так, мінус шахет. Так. Мінус шахет. Мінус шахет. There, up ahead. Так. Let's take him out. You gotta be kidding me. Ти мав бути жартуєш. There is an elite aim unit near you. Defeat them, and you may gain something useful. Oh, that was bad, boss. Так, так, ага, добре. Тут каталізатор. О, а ну ходи сюди. Чупака, ти клята. I'm done going easy on you. Давай тебе заберу тако. Все, з тобою розправлюся.
Проте я лізну до лайми. Так. Забрати тут на неї. Disappointed, it's over. Так. Що де скрині? Ага, тут. Так, тут що? Елементи. Ой, кристал, да? 69. Так. Ай, тут не підходить. На нити то. Тепер. Вроді все. Тепер йдемо, шукаємо той бункер. Скомку наш. Бункер той. Та тут, по-моєму. Під старим дубом, звичайно. You have discovered the location of the shield vault. Please step inside and take the elevator down. Initiating vault unlock protocol. The automated systems are recognizing you. Please proceed to the activation area down below. Не встигнув, не шкалкуйся. Тепер. А ну, ходи сюди, старт. Так, давай відкривайся. Двері відчиніться. The vault is nearby. Activate its main terminal so we can begin. Тут що, вже більше нема буде? Вже не буде? А ні? А ні? Я помилявся. Буде є там скринька. Так, що там? Ну. Так. The vault remains intact. Боже, це мене не буде. Так, 3 і 4. Так, тут двойка. Одиничка. Так. Боже, как... Боже, ці кончені мені. Так, вони звідси. Троєчка. Відвали. Так, троєчка. Code verification entry verified. І чотири. Code verification entry. Code verification entry verified. Sequence verified. Так, а ну де, де. Давай! Боже, ви мене вже дістали всі. А ти що завез? Боже, завез він. Commencing code authentication. Назад! Назад, шахет! Назад! Назад, я сказав. Got something in your eye? Тепер ти не зможеш мене здавати. Бо я не ведмій. Ага, так. Навик 23, так. Особі, так, тепер. Беремо це. Heads up. Hacker inbound. Мінус шахет. Давайте підходьте. Unauthorized access detected. Sequence reset is imminent. Все, всіх здолали. Looks like we're done here. Charging EMP. Please stand clear of the vault. Перший код ми вже записали. Charging EMP. Please stand clear of the vault. Тепер двоє. Так, позбираємо все своє. Двоєчка. Тут у нас 4. 3. Нам треба двоєчка. Так. Так, тут двоєчка. Так, двоєчка. Code verification entry verified.
Так. Тут у нас 4. Так, тут 3. О, пятерка. Code verification entry verified. Awaiting third code verification entry. Code verification entry verified. Sequence verified. Так. Так, все was bad. Authentication on hold. Так, снаряжен сразу. Так, це забираем. І це забираем. Все. Heads up. Hacker inbound. Так. Так у вас усіх розбивати. Підходьте по одному. Підходьте. Unauthorized access detected. Sequence reset is imminent. Your eyes deceive you. Минус. Другий є. І останній, давайте. Так, це збираємо. Так, п'ятерка. П'ятерка тут. Що таке? Code verification entry verified. Так, троечка. Code verification entry verified. Так, 4. І одиничка. Code verification entry verified. Awaiting fourth code verification entry. Oh, heads up. Hacker inbound. Bonus. Bonus. Не підходи. Unauthorized access detected. Sequence reset. Куда лезешь? Так. Одиничка. Code verification entry verified. Final sequence verified. Так. Так, о. Так. Тут шахет можна. Так, шахет мінус. Так, о. Так, це. Так, а ну чекай. Ага, дають поки що. Оооо, от і Гаган. Гагарін появився. Мінус. Я сказав, що ви довго не потримаєте. Не потримаєте. Не потримаєте. Все! Все! Так. Забираємо собі це. Тут ці трофеї заберемо. Так, вроді все ці трофеї забрали, так. Тепер.
Так, це... Оце можна забрати. Угу. Воно чекає. 46... 45. Угу. Це краще. Оце краще. Так. Зразу все це. Каталізатор збираємо. Так, зразу влучаємо. Так, зразу тут. Так, тут що? Елементи, урок. І... Рукавиця, звичайно. 69 вже. Так. Елементи, урок і фрагменти. Так. Тепер тут. Комікс. Захист. І нема. А ну, подивимося все-таки комікс. Нема. Треба десь ото одно шукати десь. По інших місцях. Mission success. Все, завдання виконано. Another shield vault successfully secured and kept out of the hands 24. Of Abe. Завдання виконано. Еліт. Так, все завдання виконано. Навик 24. Каталізатор. Все. Взяті сховища вже виконали. Це вже наш. Тепер. Нас тут тепер по всіх фронтах. Excellent work, Avengers. With this vault recovered, we've bolstered our resources and are one step closer to fully rebuilding SHIELD. Our agents in the field will continue searching for more hidden vaults, as this certainly wasn't the last one. О, це можна брати. Так, це у нас реакційна защита. Добре. 70. Тепер супротивники вже безпорадні вже будуть. Нема. Так, тепер. Оце. 100%. Так, повертаємося. Так, а ну чекай, мені треба завдання подивитися. Ага, експедиція тепер бойові дії в Трунді виконуємо останні і все. Так, в Трунді. Так, Трунда у нас ще лишився. Ну, якщо це AIM буде, continues тут легко, to aggressively то... expand around the globe. The Avengers need Камала. To do everything in their power to disrupt their operations. I will monitor your progress and assist you as needed in your efforts. We got company. Якщо це буде легко, то візьмемо ще одне завдання. Останнє. Якщо це буде AIM has an arc reactor close by. Destroy it. Так, інкубатор, да? Patience, goons, you're next. Краще мені крупнокаліберну брати, ні. Так, тут що? Плазма. О! Ну і шахедочки. Так, тут що? Так. Нанотрубка. Так, шахеди.
This should be fun. Так, ти що, не можеш нормально пробити? Так, тепер наступну ціль йдемо. The reactor is powered by four energy junctions. Так, почнемо. Destroying them should destroy the reactor. Тако. Нанотрубка вале. Так. Треба нам спочатку... Ага, А. Спочатку перше А. Так. Так, тепер руйнуємо букву А. Так. Маленький тебе. Захист у нас внучний. Зато каталізатор у нас. Дальній бій можна. І оце можна. І оце. Тут не треба. Energy junction destroyed. Bye for now. Так, мінус. Так, буква Б. Буква Б. Так. Літу. Another junction down. Мінус, все сломав. Так, от і розніщили. Так. Група С. Тепер буква С. Так. Дед. Так. Another energy junction is gone. Куда ду? Побачимо. І останнє. Мінус. Мінус. I'm in trouble here. No, cast down. Все. The arc reactor is powering down. Розбійнику. Завдання веку. Все. Це завдання у нас вже виконано. Nicely done, Avengers. You wreaked some impressive havoc, and now AIM is scrambling to recover their lost research. More attacks like this, and AIM won't stay in power long. Я знову нема. Так.
Не, тундру ми вже викнули, так? Так, тепер у нас ще залишилося ще два. І по всіх фронтах буде виконано. Так. Тепер. Пустинний Юта, це у нас. Ага, залишилося це. Це вже, по-моєму, були оці два завдання наступної серії. І що там останнє? Південні пробіреші, так. Ну і що це виконати? Залишилося наступної серії. Так що фінал поки що не скоро буде, але він буде. Так, повертаємося на базу. Тут завдання виконано. Тут всі виконані завдання. У стелі. У стелі лишилися ці дві. Так, випробування вреда вже виконано. Так, тут останнє залишилося. Скандинавія і тундра вже готова. Так. Амонпосту тепер. Так. Повертаємось туди. Йдемо до своєї кімнати. Billy's just bigger than Tony's. Never thought I'd get fan mail. Hope I don't let them down. I should put a sign here for Kamala's butt only. Hello, my lovelies. Did you miss me? Who do I want to be today? I need to get some new speakers for this thing. Drown out those engines with some Tchaikovsky. Да що нема той того ноутбука, що ти Камалі, що музика грала. It's been years. I just can't get rid of you, can I? Так. Вроді все. Угу. Карта. Що ж, ми будемо прощатися, ставити подвайки, пишіть коментарі. І наступ... Нажимайте на той дзвінок, щоб не пропустити нових відео. І наступні серії ми... Йдемо якраз туди. На штабний стіл. І наступні серії ми якраз... довиконуємо ті два... завдання у... наступ по всіх фронтах якраз виконуємо пустелі Юта. Ці три завдання, коротше, тут перше те три завдання тут є. Три завдання тут виконуємо. Потім виконуємо тут останнє завдання. І все вроді. Там останнє завдання, а тут три завдання виконати, і все. І наступ по всіх фронтах буде виконано. І тоді буде вже, по-моєму, будемо проходити вже фінал. Інтелекту, коротше, будемо проходити. Ну, коротше, Моніку. Будемо лупашити тут Моніку, що вона. Там потім Моніки залишилося лише ці ж оце останнє, тоді буде пройдено. Ви всім до побачення, ви всім пока!